Слава Україні! Ви на каналі IBIS відеоогляди. І в сьогоднішньому відео хочу познайомити вас з таким зручним і необхідним для будь-якого риболова інструментом, як риболовні ваги. Створені вони в першу чергу для того, щоб ви з точністю могли сказати, який ви улов сьогодні зловили, або яка трофейна риба у вас на даний момент у підсаці. Зручні та компактні. У верхній частині є додаткова ручка, за яку можна, навіть потрібно їх тримати, це дуже зручно. Для управління цими вагами потрібно всього три кнопки. Середня клавіша – це вімкнення. Далі йде ось тарування. Кнопка тарування нам потрібна для того, щоб, наприклад, ви зловили трофейного ляща і хочете знати його чисту вагу. Ви берете риболовну сумку або, можливо, голову підсаки. Спочатку зважуєте її, фіксуєте кнопкою «Тара», і ви точно знаєте, що вага того, в чому ви зважуєте вашу рибу, буде віднята. Вага покаже чистий ваш улов. І кнопка, яка перемикає одиниці зважування. Тобто вагу можна за допомогою неї налаштувати на лібри, ози або кілограми. Також зручна LED-підсвітка з великими літерами, які будуть гарно видно і в темну, і в світлу пору доби. В нижній частині розположений гачок, за який дуже зручно зачепити будь-яку ємність, в якій ви будете зважувати ваш улов. Ваги дуже компактні, живляться вони від двох мізинчикових батарейок в задній частині, до яких дуже легко дістатися, щоб їх замінити. Якщо батарейки будуть сідати, на табло це все буде теж вказано. Також ваги мають функцію енергозбереження, тобто ваші батарейки дуже довго будуть служити. Функція ця полягає, що якщо ви от скористалися вагою, поклали її, не чіпаєте, не нажимаєте ніяку з кнопок, то через хвилину вага автоматично вимикається. І вмикається тільки тоді, коли ви нажмете кнопку включення. Вага дуже компактна і легка. Можна вкласти в будь-який карман в вашій риболовній сумці, вона не буде там займати дуже багато місця та додавати до ваших риболовних снастей додаткову вагу. Щоб не пропустити черговий відеоогляд на нашому каналі, обов'язково на нього підписуйтесь, тисніть палець догори та залишайте свій коментар. З вами був Євген Конюшевський.